Затягнути паски доведеться регіонам в новому бюджетному році. Доходи до їхньої казни вирішили скоротити у столиці. В нових положеннях бюджетного кодексу, які не так давно підписав президент України Віктор Янукович, суттєво зменшено відсоток від доходів, що залишатимуться на місцях. Йдеться про податок на доходи фізичних осіб. Він є основним джерелом наповнення міської кишені. Донедавна у ній осідало 75% від загального збору. Тепер залишиться лише половина. В результаті вінницький бюджет недорахується 10 мільйонів гривень щомісяця. Виною цьому – участь області в пілотному проєкті «Реформування медицини». Київські чиновники планують вивести лікарні з підпорядкування місцевих органів влади. Тож вважають, і грошей їм потрібно менше. Частину все ж обіцяють повернути через дотаційну систему. Для Вінницького регіону, перш за все, що стосується реформи охорони здоров'я, то ми в цьому бюджетному кодексі маємо серйозні надбання, тому що до того бюджету, який ми маємо на галузь, завдяки тому, що ми в реформі охорони здоров'я, ми маємо плюс 190 мільйонів гривень на область. Бюджет слідуючого року по прогнозованим показникам у нас збільшується по охороні здоров'я, освіті, культури, фізична культура, спорт від 20 до 30%. Попри таке відсоткове зростання по деяких сферах, кажуть управлінці Вінниччини, бюджет залишається доволі обмеженим. Для забезпечення соціально-економічних потреб регіону надходження до нього мають зрости щонайменше вдесятеро. А для цього, переконані, органам влади на місцях необхідно делегувати більше повноважень, підкріплених фінансово. Я впевнений, якщо буде прийняті зміни до закону про місцеве самоврядування, безперечно, і до Конституції, з цими повноваженнями будуть прописані в Конституції, тоді ефективність розвитку територіальних громад і програми соціально-культурного розвитку будуть відрізнятися, тому що в цій концепції, в першу чергу, бюджет, влада буде налаштована на те, щоб працювала на людину і на її соціальні гарантії і добробут. Подоляни не раз звертались з такими пропозиціями до керівництва держави. Розроблені ними програми надсилали і президентові, передавали прем'єрові та до Верховної Ради. Наразі реакції немає, але надія бути почутими залишається. До того ж, запропонована концепція реформування місцевого самоврядування і модель влади на рівні територіальних громад відповідає вимогам Європейської хартії місцевого самоврядування.